money to do it. Ich bin
сейчас. Молодцы, молодцы, молодцы. Ребята, пожалуйста. Усилок!
А зараз елементи акробатики. Будь ласка, гімнастичний поступ. Вже перша лінія пішла. Друга лінія. Thank you.
багато років будуємо те, яке конструктор. Є і конструктор, то далі конструктор. Ми будуємо з базових приємних. От нас прийом ставить на більші, ми використовуємо. Раз, два, три. Thank you.
захват руки. Раз, захватили. Під крок, бій, піч. Крок, бій. І вставимо на ніби, вставимо на ніби. І робимо потужний під крок вперед. То, що ми називаємо хіль. Thank you.
Хороший кальций, HD, да? Yeah.
шиї. Перші прийоми дівчатам вчили, це які треба триматися за руки, зробити маленьку підніжку назад і провернути її. Власне того, не так, що ви вчили. Дивіться уважно. А так, заклад ручки, ніжку і пропущу. Так, і скучиться.
зараз ми будемо відреагувати швидко. В грі грав один, яке його називається мішовок. Нас були потрібні, на жаль, потрібні. Сергія,